Вивчимо нове слово. Штани. Штани англійською буде pants. Pants штани. Побудуємо речення з цим словом. Наприклад, Місіс Браун вдягнена у чорні штани зараз. Місіс Браун вдягнена. Місіс Браун із Wearing. У чорні штани black pants. Зараз. Now. Місіс Браун вдягнена у чорні штани зараз. Англійською перекладаємо Міс Браун is Wearing Black Pants now. Місіс Браун не вдягнена у чорні штани зараз. Місси Браун не вдягнена. Міс Браун is not wearing. У чорні штани. Black pants. Зараз. now. Місіс Браун не вдягнена у чорні штани зараз. Англійською звучить. Mrs. Brown is not wearing black pants now. Спитаємо, чи вдягнена зараз місіс Браун у чорні штани? Чи вдягнена місіс Браун? Is місіс Браун wearing? У чорні штани. Black pants. Зараз now. Чи вдягнена зараз місіс Браун у чорні штани? Is Mrs. Brown wearing black pants now? А тепер скажемо, місіс Вайт що купила нові штани. Mrs. White купила. Mrs. White has bought. Щойно. Just. Нові штани. New pants. Mrs. White щойно купила нові штани. Англійською буде Mrs. White has just bought new pants. Mrs. White ще не купила нові штани. Mrs. White, купила, Mrs. White has not bought. Нові штани. New pants. Ще. Yet, «Місіс Вайт ще не купила нові штани. Перекладається як «Місіс Вайт has not bought new pants yet. Спитаємо, чи купила вона щойно нові штани? Чи купила вона? Has she bought? Щойно. Just. Нові штани. new pants. Чи купила вона щойно нові штани? Has she just bought new pants? Скажемо, Mrs. Вайт збирається придбати нові штани. Mrs. White збирається. Mrs. White is going to. Придбати нові штани. Buy new pants. Mrs. White збирається придбати нові штани. Англійською буде Mrs. White is going to buy new pants. Mrs. White купила наймодніші штани. Mrs. White купила, Mrs. White has bought наймодніші штани. The most fashionable pants. Місіс Вайт купила наймодніші штани. Перекладається як Місіс White has bought the most fashionable pants. Спитаємо, скільки коштують ці штани? Скільки? How much. Коштують ці штани? does these pants cost? Скільки коштують ці штани? Англійською буде How much does these pants cost. Ці штани блакитні? Чи жовті? Ці штани are these pants? Блакитні blue, чи жовті or yellow. Ці штани блакитні чи жовті, Are these pants blue or yellow. Таким чином, ми вивчили нове слово. Штани англійською буде pants.